Мандат місії спостерігачів ОБСЄ на російських пунктах пропуску Гукове та Донецьк був продовжений на один місяць до 23 грудня 2014 року, відповідно до прийнятого всіма державами-учасницями ОБСЄ рішення. Місія розпочала роботу 29 липня із тримісячним мандатом. 22 жовтня 2014 року мандат місії був продовжений на один місяць. Діяльність місії здійснюється відповідно до принципів неупередженості та прозорості, в тому числі про переміщення через російсько-український кордон на двох російських контрольно-пропускних пунктах, йдеться у повідомленні.